Курсують не у всі напрямки на Кіровоградщині через війну майже вдвічі скоротилась кількість міжобласних автобусних маршрутів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Перевізники припинили рейси на тимчасово окуповані українські території, а також у підконтрольній Україні населені пункти, які розташовані в безпосередній близькості від лінії фронту. Одночас кількість внутрішньообласних та міжнародних маршрутів після вторгнення росіян фактично не Змінилась, додали, вова. Початок 2022 року у нас було 84 міжобласні автобусні маршрути. Наразі у нас 39 міжобласних автобусних маршрутів. Тобто майже в два рази міжобласні маршрути скоротилися. Ми розуміємо, це от якраз дана ситуація пов'язана саме з тенденцією військових дій.